Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 вересня. Сьогодні у випуску. 11 дорожніх ділянок на Сумщині відремонтують цього року за митні кошти. Народні месники. Сумщина відзначає День партизанської слави. 148 вихованців Сумського ліцею дали першу клятву кадета. Капітальний ремонт шляхів державного значення розпочали у Краснопільській ОТГ. Роботи проводять за кошти так званого митного експерименту. У рамках цієї ініціативи до кінця року відремонтують ще 10 об'єктів по області. Цьогоріч на ремонт шляхів місцевого значення у Сумській області із державного бюджету виділили майже півмільярда гривень. Аби відновити якомога більше доріг, роботи все частіше проводять на умовах співфінансування. Так, нова дорога нещодавно з'явилася і у центрі села Угроїди Краснопільського району. Було зроблено тут поверхневу обробку, так називаємо. Це досить такий ефективний вид робіт, який дозволяє, як ви бачите, значно покращити якість дорожнього покриття. Дуже ефективна технологія, вона повинна працювати на дорогах місцевого, саме місцевого значення в нашій області. І будемо виходити з ініціативою до Укравтодору для того, щоб все ж таки отаким чином ремонтувати дороги місцевого значення. Ці дороги, я думаю, що мінімум 10 років прослужать. Зовсім поруч дорога державного значення, але проїхати нею – справжнє випробування для водіїв. Ям тут більше, ніж асфальту. Дуже важко, якщо чесно, особливо, коли транспортний засіб, вибачте, не вітчизняного виробництва, дуже низька посадка. То, ну що ж, вони бачили, як я їхав по всій дорозі, як змія. Востаннє цю дорогу ремонтували понад 15 років тому, говорять водії. Бомба, бомба. Не встигаєш ходову міняти. Оминати ями не доведеться, переконують в обласному управлінні інфраструктури. Вже за місяць тут буде нове асфальтне покриття. Роботи виконують за митні кошти. 50% від перевиконання щомісячних надходжень митних платежів спрямовується на ремонти доріг. За цією програмою Сумщина вже отримала додаткові 219 мільйонів гривень цього року. Дійсно, це велика інвестиція і у розвиток нашої територіальної громади, і забезпечення стабільного транспортного сполучення. Безпосередньо ця ділянка, де ми сьогодні, це так звана міська гора, яка постійно приводить до нарікань місцевих жителів, яка унеможливлює нормальне транспортне сполучення і, звичайно, потребувала великих капітальних видатків. І сьогодні, завдяки численним зверненням жителів, завдяки зверненням Краснопільської об'єднаної територіальної громади до вищестоячих структур, обласної державної адміністрації, обласної ради, нам вдалося зрушити з місця. Роботи на ділянці дороги Краснопілля КПП «Покровка», до якої входить міська гора, вже розпочали. Ось так незабаром виглядатимуть 3,5 кілометри шляху. Вартість робіт на цій ділянці склала 35 мільйонів гривень. Крім цієї ділянки дороги, такі ж роботи виконуються у нас на дорогах Суми, Білопілля, Глухів. Виконуються такі ж роботи на дорозі Новгород-Сєверський, Шостка, КПП Катеринівка. І крім цього, виконуються такі ж роботи на інших об'єктах Сумської області. В цьому році ми отримали за рахунок митного експерименту 63 мільйона гривень. І залишок, перехідний залишок у нас залишився десь 156 мільйонів з прошлого року. До кінця року за митні кошти планують відремонтувати 11 об'єктів по всій Сумській області. Тоня Бурзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Підтримка місцевого виробника – шлях до розвитку економіки регіону. Перспективні напрямки співпраці влади і охтирських підприємців обговорювали за круглим столом посадовці, представники бізнесу та депутати. У форматі діалогу представники міської влади, обласні депутати, профільні спеціалісти та голова бюджетної комісії облради обговорюють можливості реалізації на місцевому ринку продукції, виробленої на Охтирщині. Певні, підтримка і популяризація продукції місцевих виробників сприятимуть створенню позитивного бізнес-клімату в регіоні. Одна із основних завдань влади – це створення умов для нормального проживання людей. А одні з основних умов, якщо їх брати по секціям, то це, перш за все, доступність
продуктів харчування якісних і доступних по цінах. А і це в першу чергу можуть забезпечити наші виробники. Тому ми і повели, от ми вивчаємо сьогодні можливості по Охтирці, може ми її як приклад потім будемо ставити. Охтирка має декілька таких підприємств. Це два молокопереробні підприємства, це м'ясокомбінат, ті, які виробляють на сьогодні продукцію. Слід відмітити те, що зацікавленість в діяльності цих підприємств є не тільки сільськогосподарських товаровиробників, які постачають для них свою продукцію, сировину для переробки, а також і місцевих органів влади. Учасники круглого столу говорять, саме товари місцевого виробника повинні забезпечувати заклади соціальної сфери – школи, дитячі садки, лікарні. Адже їх продукція є конкурентноспроможною, якісною та відповідає вимогам ринку України. Влада повинна з ним співпрацювати, повинна, правильно? Іти на зустріч, шукати можливості, допомагати в реалізації продукції. Ну, реалізація як допомагати? Це людям роз'яснювати, що у нього якісна продукція, давайте підтримати свого виробника, бо це наш бюджет, це наші робочі міста, це наша можливість вчити наших дітей і так далі, і так далі. От така мета. Місцева влада теж зацікавлена в тому, аби підприємства Охтирщини працювали на повну потужність. Охтирська міська рада робить все, що можливо, для того, щоб производителю було працювати краще. То, що стосується місцевих налогів, то, що ми можемо впливати. Ми в цьому році пішли на такий прецедент з пропозиції міського голови. У нас значно знизили ці податки, які будуть платитися, які встановлюються місцевим міською радою. Віктор Сугак – засновник одного з найстаріших та найуспішніших підприємств харчової галузі в Охтирському районі. Говорить, місцеві виробники потребують підтримки на державному рівні, а також змін в законодавстві. Немає державної такої політики, обласної політики, яка б доведена була до городів і районів і об'єднаних громад, що в першу чергу брати якісну продукцію місцевого виробництва. Всі виробничники і всі, хто вже пропрацював в определений час, знають, як це робиться, що все робиться під свого, як сказати, постачальника. Він виграє тендер, і для цього треба кардинальні, правильні змінення зверху, щоб воно було проще і конкретніше. А це ж все надумане не для того, щоб наші діти їли хорошу продукцію, щоб бюджет покупав цю продукцію по мінімальних цінах, по цінах виробника. Цього в нас немає. Аби напрацювати конкретні пропозиції, робочі зустрічі будуть проходити по всій області. Аби якісна продукція за доступними цінами була на столі у кожного жителя регіону. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. Верховна Рада підтримала зміни до Конституції, ініційовані Олегом Ляшком. Лідер радикальної партії пропонував визначити основою аграрного устрою фермерські господарства. Після голосування за президентські зміни до основного закону щодо стратегічного курсу держави, вступу України до НАТО і ЄС, парламент проголосував за включення до порядку денного не менш важливих змін. Вони стосувалися питання власності на українську землю. Їх автор Олег Ляшко запропонував вписати до статті 41 Конституції України, що основою аграрного устрою є фермерські господарства. Наразі їх має розглянути Конституційний суд, після чого остаточно затвердити Верховна Рада. Як Саудівській Аравії, чи Еміратам Господь дав нафту, так українцям Господь дав землю. Але нафта сьогодні є, завтра немає. А при правильному підході до господарювання, при відновленні тваринництва, при підтримці соціальної сфери на селі, при державній політиці дотування українського фермера, створення для нього умов, українська земля вічно, назавжди годуватиме український народ. Саме тому ми пропонуємо сьогодні, проголосувавши зміни до Конституції, визначивши, що господарем на українській землі є український фермер, український селянин, це ми фактично забиваємо осиновий кілок у груди транснаціональних глитаїв, які хочуть забрати в українського селянина землю. Коли в Конституції буде прописано, хто господар на українській землі, що господарем є український селянин. Ні одна влада не зможе обійти цю норму. Ми зробимо цю підтримку. Ми дамо селянам дотації на утримання корів.
Ми доб'ємося прийняття в парламенті антирейдерського закону, щоб у фермерів, селян не віджимали землю, не віджимали майно. Ми доб'ємося повернення спецрежиму оподаткування ПДВ, щоб в автоматичному режимі сільгоспвиробники отримали підтримку і не треба було розносити хабарі чи модани грошей, щоб отримати підтримку від держави. Але ключ до всього – власність на землю. Зміни до Конституції, які ми пропонуємо, зроблять господарем українця на рідній землі. Зміни до Конституції, закону про Центральну виборчу комісію та виступ президента у парламенті прокоментував нардеп від Сумщини Олександр Сугоняко. Вдалося змінити закон про Центральну виборчу комісію, а згодом змінили вчора і сам склад ЦВК. Це дуже важливо. Члени ЦВК, яких ми відправили в відставку, були нелегітимними ще з 2014 року. Тож зміна складу виборчкому дасть можливість розблокувати процес виборів. Вчора у Верховній Раді був своєрідний шлях, бо президент виступив із щорічним посланням. Петро Порошенко говорив про стратегічні напрямки розвитку. Але на погляд соціал-демократів, яких я представляю, президент практично не звернув увагу на соціальні питання. Розвиток економіки, створення нових робочих місць, зростання пенсій, зарплат українців, соціальні проблеми. А для простих людей ці питання – одні з найсамих важливих. Також я підтримав законопроект про внесення змін до Конституції України щодо стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. Біля пам'ятника героїв Сумщини вшанували тих, хто у часи Другої світової війни боровся із ворогом в тилу. 22 вересня в історії нашої держави відзначається як День партизанської слави. Шість тисяч 200 партизанських загонів і підпільних груп на території України, які налічували близько мільйона людей. Партизанська війна – це окрема сторінка Другої світової. На Сумщині діяло більше 40 партизанських об'єднань. Саме завдяки їм гітлерівські війська зазнали неабияких втрат, говорить голова Ради міської організації ветеранів. Рід дивізії Ковпака Закарпаття лишив можливості німецьких техніки заправлятися топливом, яке добувалося в Дроговичах. Три дні по підсчетам не поступало ні одного літра топлива. Всі нефтезаводи, всі скважини були підорвані і знищені. Нині у Сумах залишилося 7 партизанів. Михайло Іванович, один із них, був на посаді зв'язківця-розвідника. Згадує, як під час виконання військового завдання був тяжко травмований, отримав осколкове поранення в живіт і кульове в ногу. Воював я там на Житомирщині. З'єдналися ми з Ковпаком, Сабуровим. От. І була сила неабияка вже у партизанів. І от нападали зачастую на німецькі штаби, громили їх, гинули по 30, по 40 чоловік. Ну і гинули і партизани. Заради того, щоб захистити свою батьківщину, у партизани йшли цілими сім'ями. Окрім самого Михайла Івановича, воювали ще його батько і брат. Очевидці війни згадують, що населення докладало усіх зусиль, аби допомогти партизанському рухові. Як тільки могли, так і допомагали партизанам. Хто міг, передавали свою одежу. Хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника героїв Сумщини вшанували пам'ять партизанів, які віддали життя. На жаль, війна – це трагедія. І ми повинні пам'ятати про це. На сьогодні дуже актуальне знову питання миру. Тому ми вшановуємо пам'ять, низько вклоняємося героям, які воювали проти нацизму. Сумщина дуже багата героями, особливо партизанського руху. Всі пам'ятають про рейди Ковпака і про визвольний рух нашої держави. Нам є, щоб захищати, нам є, щоб берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. Їх називали народними месниками, які нищать ворога в тилу. Чи вважають партизанів героями сьогодні і в чому бачать їх подвиг,
ми спитали у сумчан. За їх преданість, за патріотизм, за отвагу. У нас, от у мене є дідусь, один погиб, і другий погиб. Звісно, вважаю. Ти був партизаном? Ні, вони партизанами не були, але все-таки я сама родом із Путівля, і я вважаю свій край партизанським. Благодаря партизанам, можно сказать, были спасены некоторые села, да, вот целые деревни, потому что партизаны забирали целую деревню и уводили в лес. Ну вообще люди все равно жизнью рисковали, какая разница за какую. Ну, то есть это тоже поступок получается. Ну, как, я могу сказать, это надо дух тоже иметь какой-то, чтобы так. Вот, ну, и тем более против, ну, партизаны, это же, я так понимаю, ну, как подполье против всех, это все, ну. То есть у людей была своя точка зрения, как бы они отстаивали, думаю. Звісно, за це стоїть уважати. За те, що вони були віддані нашій країні, за те, що вони допомагали нам в війні, допомогли нам перемогти цю війну, за те, я вважаю їх героями. Вони самі від себе воювали, самі воювали від себе. Ніхто не допомагав, ні армія нічого не допомагала, вони самі воювали. Так що я за них, за партизанів. Старорежимний вихованець, ще совдепівської політики, там же нас ще не знали про ці рейди НКВДістів і таке інше. І тому, як той старорежимний, я вважаю героями за їх героїзм, власне. А як в якійсь мірі вже людина нового часу, сумніваюсь, що всі були героями. Але, власне, якщо навіть і були ці рейди, і вони не тільки були, ну, НКВДістів, да, під личиною партизанів, якщо і вони проявляли героїзм, то і вони герої. За те, що вони батьківщину захищали, свої життя не сиділи, героїчний подвиг совершали, з окупантами воювали. Вони були настоящі українці, вони відстоювали нашу Україну, ну, захищали нас по-справжньому, це були, ну, як, дійсні українці були, які боролися за ваше майбутнє молодих людей, за наше, я трошки старший від вас, це були чесні, справедливі люди були, слава їм і честь. А я теж партизан. Серйозно? Помню, німці бачили, це так, як ви. А мені було 3 роки. 3 роки було. А в нас же тин зветься, чи як ліса плетена. Я ж забрався, а він з катушки на велосипеді їде німець, тягне провод. Красний, синій, зелений. А я ж видерся за ті проводи. Він почув щось туго на катушки. Вертається, як у честь тепер рука. Партизан! Автомат зніма. Я ж тікать, мати під руку хватила, єлі втік. Сто 48 вихованців Сумського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою дали першу клятву та офіційно отримали статус кадетів. Цьогоріч у закладі військового профілю немає відмовників. Перший випробувальний місяць пройшли всі. А це переконаний очільник кадетського корпусу Юрій Свідлов – запорука гарних результатів у навчанні. Військовий плац, як і 1 вересня, заповнений батьками кадетів. Гості хвилюються, але з гордістю, говорять, її хлопці навчаються в кадетському корпусі. Це було його бажання, його мрія. Він цілий рік готувався сюди, займався спортом. І в майбутньому хоче присвятити своє життя, бути військовим. Чули багато про цей заклад, добрих, гарних відгуків. Те, що ми чули, репутація гарна в кадетського корпусу. Тут виховують справжніх чоловіків. Нове поповнення військового закладу із понад 100-річною історією. Стримані, серйозні та відповідальні. Навіть батьки, що місяць не бачили хлопців, помітили зміни. Він подорослішав. Ми його не впізнаємо. В чому проявляється? Більше самостійності, більше якоїсь серйозності. Вони чітко усвідомлюють, чому обрали для навчання саме цей заклад. Та перед першою у житті клятвою почуваються, як на іспитах. Кадет – це той, що майбутній захисник своєї України, який дає другим приклад, що потрібно
займатися своєю справою і захищати свою батьківщину. Такі святкові відчуття, по-перше, тому що присутні ось батьки наші, по-друге, тому що сьогодні я все-таки зачитую клятву, тобто настрій гарний. Були різні хвилювання, але це все пройшло, до цього всього звикаєш, тобто мені тут подобається взагалом. Місяць за новим військовим ритмом позаду. Тепер чекають на офіційне підтвердження звання кадета. По-перше, вони мужні. Приємно те, що от скільки їх вступило на навчання, стільки їх клятву сьогодні і прийняло. Тобто ніхто не втік. Оце вже перший показник, який каже про те, що у всякому разі ми не помилились з ними. Показові виступи кращих спортсменів та учасників художньої самодіяльності. Життя буде різноманітним та насиченим подіями. Кадетський рух, говорять офіцери та гості, як ніколи актуальний. Коли я дивлюся на наших сумських кадетів, ви знаєте, от душу переповняє чувство гордості за наш город, за його історію, за тих сумчан, які створили кадетський корпус більше 100 років тому, і за тих, хто сьогодні зберігає ці славні традиції. Дуже важливо, що именно патріотизму і любви к родині. Ці молоді ребята вчаться не тільки на уроках історії, але і на тих, хто не так давно учився в цих стінах. А сьогодні вже в офіцерських погонах вони захищають нашу країну. Саме в цьому головний зміст першої офіційної обіцянки майбутніх воїнів. Урочисто клянемось бути вірним і відданим Україні, продовжувати славні національні та військові традиції українського народу, сумлінно і чесно виконувати обов'язки ліцеїста, ніколи не ганьбити честь нашого рідного навчального закладу. Ми обіцяємо додержуватись законів України, бути гідними спадкоємцями захисників України всіх поколінь, зміцнювати товариство і дружбу. Ми, юні захисники України, не опускаючи очей перед всім українським народом, своїми батьками, командирами і вчителями, урочисто клянемось завжди виконувати наш девіз. Душу, волю, життя Україні, честь і волю, клянемось, клянемось, клянемось. 11 років тому закладу дали нове життя. Сьогодні ідейники відновлення впевнені, рішення було вірним і Сумам є чим пишатися. Я пам'ятаю цей день, тому що ця ініціатива була моя. Ми прийняли рішення на сесії своєї, взяли фінансування на себе, потім поїхали в Міністерство оборони і, в принципі, забрали комунальну власність. А зараз вернулося воно туди, куди потрібно вернутися, для чого воно було зроблено. Тут дійсно це готують настоящих воїнів, захисників нашої неньки України, захисників неньки України. В Україні чимало діючих військових закладів, в школах відкриті профільні класи. І, впевнено керівництво, кадетський корпус незабаром має отримати належну підтримку від держави. Ми для них приготували дуже великий сюрприз. І я думаю, що цей сюрприз, він для них буде вже невдовзі. Зміниться рівень, на якому буде знаходитись навчальний заклад, і, безумовно, зміниться можливість для наших випускників в подальшому продовжувати навчання. Тут мріють, що поряд з кадетами на плацу крокуватимуть курсанти військового вишу. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ.
На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з ATV.